знову новини у «Файному ранку». Продовжуємо розповідати вам про події в області. 18 населених пунктів станом на 6 годину ранку було знеструмлено на Тернопільщині через негоду. Зокрема, це населені пункти у Збаразькому, Кузівському і Теребовлянському районах. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Василь Трач. За добу на Тернопільщині медики швидкої допомоги 442 рази виїжджали на виклики. У Тернополі – 181 раз, а вночі – 81. В обласному центрі за добу госпіталізували 33 людей, за ніч – 14. Медики кажуть, ніч пройшла відносно спокійно, повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися до лікарів через розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомлення мала старший лікар зміни Стефанія Душак. За добу в області сталося три пожежі. У Шумську зайнялася господарська будівля. У селі Озерна Зборівського району горіла покрівля цеху, у якому проводять забій тварин. І у селі Обич Шумського району вогонь спалахнув в одноповерховому дерев'яному житловому будинку. Там виявили тіло чоловіка 1967 року народження. Він не є власником цього помешкання. Вогонь рятувальники загасили, причини пожеж і матеріальні збитки встановлюють. Також рятувальники розчищали дорогу від повалених дерев у селі Теофіпілка Кузівського району. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Сьогодні у зв'язку із ремонтними роботами не буде електропостачання в окремих будинках Тернополя, а саме з 10 до 17 години за адресами. Вулиця Тбіліська, вулиця Братів Гжицьких, вулиця Назарія Яремчука, будинки від 38 до 53-го, повідомила керівник прес-служби «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. І за добу у Тернополі народилося 15 діток. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, 6 новонароджених, 4 дівчинки і 2 хлопчики. Нам розповіла чергова медсестра Марія Слободюк. А у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 9 діток, 5 хлопчиків, 5 дівчаток і 4 хлопчики. Серед хлопчиків є двійня, повідомила акушер приймального відділення Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. На цьому у мене все.